На центральній площі Слов'янська розпочався монтаж металевої конструкції під штучну ялинку. Другий рік вона прикрашатиме місто. Юрій Іванов, заступник директора КП «Зовнішнє освітлення», каже, проблем з монтажем не буде. Конструкція збереглася добре, без пошкоджень. Все ціле, все зберігано в порядку, ні пропало, ні прогніло, ні затонуло, все нормально. Зазвичай місто на Новий рік встановлювало живу ялинку і витрачало на цю статтю розходів 100 тисяч гривень. Торік місто придбало штучну ялинку, яка обійшлася громаді у 144 тисячі. А вже в цьому році на монтаж, бензин та прикраси витратили лише 10 тисяч гривень. Це більш вигідно і довговічно. Я думаю, в ближайші 3-4 роки вона повністю себе окупить і буде далі економія і ще раз економія. Встановити каркас ялинки обіцяють до 1 грудня. До 19 грудня штучна красуня буде прикрашена і повністю готова до зустрічі нового 2013 року.